по натурі, так, да, можу погляд у мене зірно, так страшно, а так по натурі я дуже добрий людина. Співчуваю всім. Коханець – це дуже велике почуття. Я не можу казати, що мені везло в цьому. Так сталося в моєму житті, що більше були потребителі, чим. Ну, бувало, ну, просто тяжко в житті. Коли нема виходу в залі, ти бачиш, що виходу нема. І, знаєш, кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть. І ти ревеш, як вовк, не знаєш, куди йти. Не так все просто було, не так. І треба було витримати, хто витримував. І з тих хлопців, з ким я починав по Україні, практично нікого нема з моєї плеяди. Нікого. Кожен раз ти повинен доказувати, що ти краще. Хоча я знаю, що я краще. Це і правда. Це моя правда. Знаєш, іноді хочеться вернутися туди. Коли буває дуже тяжко, хочеться вернутися туди, де беззаботно, де тебе мама носила на руках, і ти ні про що не думав. Дитинство моє не було так, як, мабуть, як усіх. У нас було семеро дітей, дружні, гралися, веселилися. Ну, як дитинство, так, мабуть, у кожного. Вплив на мене мав тільки тато і мама, більше ніхто. Потім вже, коли в школі, там вже зовсім по-іншому. Друзі з'явилися, з якими до сьогоднішнього дня я дружу, мої однокласники. Тяжко стало, коли батька не стало. Хоча мама мала материнську доблесть всіх ознак материнської доблесті, ну, знаєте як, в селі. Допомагали погано. Я пам'ятаю, що школа якось виділила, щоб купили мені ботинки, а ці вчителі пішли пропили гроші. Так і залишилося. Так, було. Було. А що робити? Треба було жити. Тяжко було. Тоді мама нас дала в Герцаївську школу-інтернат. Дівчата залишились з мамою, а ми вчилися в інтернаті. А там зовсім інший порядок, інші люди, інші хлопці. Слава Богу, що там директор Ліліяк, фамілія пам'ятаю, такий він любив дуже дітей. У нього два сина вчилися в класі, де я вчився, було два сини його. І він дуже багато виділяв внимання тим дітям, які дійсно були без батьків. А то уявляй собі таку картину. Приїжджає мама до нас, вся школа збирається і всі дивляться. І маленький ходить, а ти моя мама? Знаєш? Я зараз розумію цю біль того хлопчика. А коли щось мама давала, так ми не їм, ми всім роздавали. Так, таке от такий порядок було. Коли батько помер, коли мама померла. Це ж почуття такі, знаєш, коли близькі люди, а мама це все для мене була. Це ну, просто пережити це було дуже тяжко. І зараз до сьогоднішнього дня я стільки згадую про неї, в мене ком в горлі. Що вона пережила з нами, коли батько помер, як відносила все влади і все остальне. Як могла ця жіночка маленька, худенька виростити семеро дітей. Всі думали, що ми пропадемо просто. А ми не пропали. Хтось про нас продбав, хтось думав про нас, хтось направляв. Хлопці, майте тут, дівчата тут. Да, в чомусь не везло, да, не везло. З наших, з моїх братів, будемо казати, по сімейним, нам нікому не повезло, що було так, як треба. Завжди було щось не так. Знаєш, людина, яка пережила в житті якийсь стрес великий, вона зовсім інша, вона з розумінням відноситься до всього. І цих людей і використовують більшість. Бо у них душа м'якче, бо він вже знає, що таке біль. А люди використовуються в своїх цілях, і все нормально. П'є з тебе кровушку, поки ти починаєш розуміти, що хватить. Перш за все, знає, поки вже прийшла пісня, хоча я з дитинства співав, треба було розуміти, чому це з тобою проходить, чому іменно ця пісня до тебе прив'язалась. Чому?
От ти ходиш, співаєш, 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 і все время хтось тебе наштовхує, що ти маєш іти цією дорогою. Це не просто так, це, мабуть, там наверху було вже помічено пальчиком. Сказав, ти будеш співати. Все. Тому так сталося. Я дуже вдячний Всевишньому і батькам, що вони дали мені можливість бути корисним людям і собі. Пісні – це твій багаж, як його вибираєш, щоб вони були відповідальні, щоб вони були не просто так. Взяв пісню, заспівав, а мені треба, щоб був зміст. Бо пісня без змісту для мене – це не пісня. Щоб була ще мелодія, аранжування, щоб було хороше. І все вкупі, воно таке от виробилося багато гарних пісень. Я ж народився в іншій країні, великій країні, коли була велика держава, Україна була одна із їх составляючих тої держави. І попасти на телебачення, на ЦТ, це було просто неможливо. Дуже тяжко. В театрі естради в Москві виступав дуже часто. І мені пропонували залишитися там, бути там. Ну, тягнуло додому. А вдома свої проблеми, знаєте, тут поки тебе, щоб визнали, тут дуже тяжко. Треба було їхати в Москву, показатися по телебаченню, потім ти приїжджав сюди і казав, ну, бачиш. Та я просив Сашу Сірову, бо я з ним дружу до сьогоднішнього дня, і він мені допоміг попасти нам в «Ширі Кругер» як передача. Я там показався, і тоді вже тут почали щось таке якось на тебе дивитися з іншого боку. Ну, тяжко було, тяжко. Коли тебе запрошують в Палац Україна, замість тебе йде інший. Або концерти твої роблять, щоб ти поїхав тільки по селах, а мені хотілося і в містах. Все не так все просто було. Не так. І себе витримати. Хто витримував? Із тих хлопців, з ким я починав по Україні, практично нікого нема. З моєї плеяди. Нікого. Кохання – це дуже велике почуття. Це людина, яка в цей момент, там, стільки воно проходить, там, 3 місяці, стільки пишуть, що це саме такий розквіт цього. Ну, це людина розкривається, вона стає вільно, крила появляються, вона закохана, все. Ну, я не можу сказати, що мені везло в цьому. Абсолютно. Так сталося в моєму житті, що більше були потребителі, ніж. Знаєте, я по натурі, да, може, погляд у мене зірвами так страшно, а так по натурі я дуже добра людина. Співчуваю всім, питаюсь допомагати, як чим можна. Тому я не можу сказати, що я в цьому щасливий був. І навіть до сьогоднішнього дня. По-перше, професія, артист. У нас зустрічаюся з багатьми людьми, там, хтось подобається, хто не сподобається. Ну, не тільки я. Це кожна людина може закохатись просто так. Подивіться, гарна жінка, у тебе якісь мислі, там, якась пісня з'являється, якесь щось таке, кіно. Ти не можеш закриватися, бо як ти закриєшся, все, творчості не буде. Ти повинен бути от. Як казати, повинен відчувати це все, красу, відчувати людей, відчувати, що коло тебе є. Ну, поклоніться, що я з ними маю робити, як вони люблять. Ну, я повинен улибатися, їм сказати щось у відповідь. Все. То і життя. Це повинна зрозуміти моя половина. Коли вона виходить заміж, вона повинна знати, за кого вона виходить заміж. Що я вдома іноді не буваю, що я буваю там. І ніде запросили на якийсь вечір, коли поїхав на гастролі, там на якийсь вечір, я не позагомувати там. То все, вже це достатньо. Я це не розумію. Вірити одним одному треба. Ну, ніхто ні від чого не застрахований в цьому житті. Але просто кажу, да, я не можу казати, що я був щасливий в цьому, в браках своїх. Ні.
Чому? Тому що в чомусь я був неправий, чомусь я та щось не так зробив щось, знаєте, і тебе вже перестали поважати, і тебе перестали любити, може бути. І так залишаєшся один своїми думками, своїми всіми ділами. І я робив всім своїм друзям, що ми були їх друзі. Бо тільки друг може тобі розказати все, що тобі розкаже, все, що його болить. Так, не так, ти місць, ні, абсолютно. Абсолютно ні. Тільки дружські відносини. Я повинен відчути, я завжди, я йому сказав, сину, що б з тобою не сталося, я тебе завжди, ти завжди будеш правий. Завжди. І завжди я буду з тобою поруч. Бо ти є мій. І все. Буває, що ти не один рік, а роками і допомагав цій людині, він тобі допомагав, а потім в один момент щось не так трапилося, щось не так, знаєш. Це боляча тема моя, яка в моєму житті сталася, і для мене це дуже так, нічого, відходжу. Було багато раніше, це не були друзі, це було так проходимці. А друзі є, коли от було цей карантин, були всякі моменти, що тяжко було, от позвонив там, каже, Андрій, допоможи, є проблема. Питань нема, абсолютно. Приїжджали, що треба то. Так і лікарі, з якими я дружу багато років, щось здоровим треба, нема питань, давай приїжджай, будемо допомагати. Оце, і в мене багато їх, але їх дуже люблю. Вони віддані мені. Україна – це мій дім, де живе моя родина, де поховані мої батьки, де живуть мої друзі. Земля, де я народився, яку я виспівую в своїх піснях. Оце Україна. І мені іноді жаль, що з такої великої, багатої країни ми так стали жити недобре. Чому? Відповідь я знаю. Але не хочеться говорити про це, бо все нічого не дасть. Раніше казали, що все залежить від того, хто керує державою, який народ. У нас народ поки ще не созрів, будемо казати, свідомості немає той, що треба вибирати, кого вибирати, яку людину. Для мене, коли людина йде на вибори, на такий пост, для мене саме перше – це сімейне положення, політичні взгляди людини, стільки років йому, і що він може зробити, яка у нього команда. Як у нього цього нема, це для мене людина не існує в політиці. Бо дуже багато приходило зараз, я дивлюсь, молоді хлопці, які взагалі не розуміють, що вони говорять, про що вони, що які закони приймаються. Я дивлюсь це і дивлюсь, куди наша країна котиться. Ми отримали велику спадщину, і з цієї спадщини ми зробили себе нищими. От і все. Це є правда. Це моя правда. Тільки наша людина попадає в іншу країну, вона зразу міняється. Воно окурок не бросить на землю, бо знаєш, за це наказують. Виховання інше. Розумієте, ми все-таки 70 років були під експансією, де будемо казати, і виховання у нас було інше, нас виховували по-іншому. У нас були цінності, справедливість, чесність, думати про державу, думати про людей. Зараз це не є актуально. Зараз треба бути хамом, ничтожеством, якоїсь непонятної орієнтації. От і цей чоловік. А от коли ти справедливий, відчуваєш, шукаєш правду, її немає, людина не захищена ні від чого, знову не можу витворити що завгодно. Розумієте? Тим паче пенсіонери. Всі ж вони будуть пенсіонерами колись. Чому ніколи про це не думає? Про дітей, про хворих людей. Це ж є люди, які живуть в Україні. Людина, яка пропрацювала в колхозі все своє життя. Яку пенсію вона отримала?
Чому таке? Якийсь директор, вибачте, почти получає мільйони зарплати. Я, який попрацював на сцені 45 років, у мене зовсім інша пенсія, просто не хочу казати. Образливо? Образливо. Що моя країна? Що є країна для мене? Хто більше для кого що зробив? Я вже про це не кажу. Я це не рахую. Я просто кажу, що я люблю її, яка вона є. Бо вона як мені як мати. Тільки мені образливо, коли люди з цією матір'ю роблять щось таке невідоме для мене. Правда, правда. Вона існує, звісно, воно дуже тяжко добитися правди. Зараз більше цінності, які були у нас в житті, вообще в світі, справедливість, правда, чесність, порядність, зникають. І я це ненавижу, оцей от час, який зараз є у нас, я просто його ненавижу. Тому що цей час убиває все людське. Духовність, яка була, люди повинні бути духовні, обачено духовності немає. Зникла. Справедливість зникла. Обман, враньо, дуріть друг друга, обманувати, украсть, убивати, все, уничтожить, грязю заліть, паліть всіх. От вся ж це модно. Уже давним-давно зовсім інші люди. Вони бачать світ в інших кольорах. Вони виховані на інших цінностях. У них інші цінності. Іти по трупам, бути першим, любим путем добитися, бути там. У нас цього не було. Ти маєш талант? Будь ласка, не маєш? Іди займайся. Ти є людина талановита у всіх, але випливає у тебе лише одне. Або ти лікар, або ти співак, або ти токар, який може зробити такі деталі, що ніхто не може зробити. Дуже багато що зникло з нас, з людей. Я завжди відчував, що хтось зі мною є, хтось біля мене знаходиться. Бо так просто нічого не відбувається. Хтось направляє, коли дуже тяжко. Ну бувало, ну просто тяжко я в житті. Коли нема виходу в залі, ти бачиш, що виходу нема. І знаєш, кажуть, чоловіки не плачуть. Плачуть. І ти ревеш, як вовк, не знаєш, куди йти. От пройшов якийсь час, і ти знаходиш, ти бачиш, що якийсь виход тобі хтось дав. От. Знаєш, щось є, не просто так все. Стільки було припонів мені, що я міг закінчити співом, все одно, якщо в мене буцкали, кидали, бросали, там, все одно я піднімався, з колін йшов. І що б не говорили, словами, там, що всяке було. Я все одно зжав зуби і пішов і робив те, що я мав робити. І до сьогоднішнього дня. Кожен раз ти повинен доказувати, що ти кращий. Хоча я знаю, що я кращий.